Підготовка бюджету на наступний рік, візит голови Верховної Ради до Литви, робота депутатів у комітетах, комісіях та фракціях. Ми зібрали найцікавіше за тиждень у підсумковому випуску про парламент News. Сьогодні у програмі ви побачите. Литва та Україна посилять міжпарламентську співпрацю. Проект державного бюджету на 2021 рік буде поданий до парламенту до 15 вересня. Експерти працюють над змінами до Конституції в частині децентралізації. COVID-19. Парламентарі організували ремонт медичного обладнання. Підготовка до місцевих виборів 25 жовтня. Уряд запустив телевізійний серіал. Без традиційних рукостискань пройшов перший закордонний візит голови Верховної Ради Дмитра Разумкова з початку пандемії COVID-19. У Вільнюсі спікер з литовськими високопосадовцями обговорив посилення міжпарламентської та економічної співпраці. У центрі уваги була і безпекова ситуація у Європі. Сторони проаналізували події у Білорусі. Литва офіційно визнала обраним президентом республіки опозиціонерку Світлану Тихановську. Український же парламент також висловить свою позицію вже найближчим часом, ухваливши відповідну постанову. Українці побоюються, аби білоруси не повторили сценарій нашої держави, де вже сьомий рік поспіль триває збройна агресія та фактично продовжується боротьба за незалежність. Україна та Литва мають не тільки спільне історичне минуле, але й спільне європейське майбутнє, наголосив голова Верховної Ради Дмитро Разумков під час урочистого засідання Сеймаса Литовської Республіки з нагоди 30-ї річниці відновлення незалежності Литви. Ми, українці, надзвичайно добре розуміємо, що в сучасному світі відстоювати та відновлювати незалежність країни з тисячолітньою історією ще є досі важкою роботою. 30 років тому Литва виконала свою історичну місію і захистила національне надбання вільного суспільства – власну незалежну державу. Дмитро Разумков нагадав про боротьбу України за незалежність, яка через військову агресію на Донбасі досі триває. Спікер подякував литовцям за допомогу у лікуванні майже 300 українських військовослужбовців, що постраждали в результаті бойових дій на сході України, наголосивши на важливості багаторічної підтримки України у боротьбі за територіальну цілісність та суверенітет. Адже саме міжнародне сприяння допомагає нашій державі стримувати тиск країни-агресора Росії. Парламентські делегації України і Литовської Республіки наполегливо працюють у прагненні захисту цінностей демократії, верховенства права та прав людини. А неформальна група «Балтік Плюс», яка була створена за підтримки Литовської Республіки на теренах Ради Європи, є проявом спільних підходів до протидії викликам та загрозам, які з'являються через порушення принципів міжнародного права та принципів мирного співіснування суверенних держав. У рамках офіційного візиту до Вільнюсу Дмитро Разумков провів переговори зі спікером Сейму Литовської Республіки Вікторосом Пранскетісом. Сторони домовились і надалі посилювати парламентську взаємодію у рамках міжнародних організацій. Обговорили і ситуацію у Білорусі, адже події у сусідній державі є черговим безпековим викликом у Європі. Тож українські парламентарі підготували проект заяви щодо подій у Білорусі і вже наступного тижня розглянуть документ у сесійній залі. Вибори повинні бути вільними, чесними, визнаними суспільством як всередині держави, так і за її кордонами. Для України принципово, щоб Білорусь була демократичною, Білорусь була вільною, Білорусь була незалежною, з внутрішньою консолідованою позицією і, мабуть, найбільш головне, щоб це була мирна держава. Я дуже бажаю білоруському народу, щоб вистачило розуму, витримки та спільних інтересів не допустити того, щоб на її території ми колись побачили те, що бачимо на сході нашої держави. Очільник українського парламенту взяв участь у церемонії покладання квітів до меморіалу полеглим у боротьбі за незалежність Литовської Республіки. А під час перемовин з президентом Литви Гітаносом Наусідою спікер нагадав, що європейська та євроатлантична інтеграція залишаються пріоритетними напрямками зовнішньої політики нашої держави. І влада готова до здійснення необхідних реформ та до активної співпраці з державами, вірними партнерами України. Розширення торгівельно-економічної взаємодії та інвестиційних можливостей Дмитро Разумков обговорив вже з прем'єр-міністром Литви Саулісом Скверньялісом.
За словами очільника парламенту, литовські компанії мають великий інтерес до інвестування в економіку нашої країни. Тож розширенню такого співробітництва сприятиме і четверта міжнародна конференція з питань реформ в Україні, що вже невдовзі відбудеться у Вільнюсі. Головним пріоритетом заходу, каже спікер, має стати відновлення економіки, враховуючи негативний вплив пандемії COVID-19. Поспілкувався Дмитро Разумков у Вільнюсі із українською громадою. Люди приїхали з різних регіонів Литви, аби спільно з головою Верховної Ради вшанувати пам'ять великого кобзаря, письменника Тараса Шевченка, та заспівати такий рідний гімн України. У комітетах, комісіях та фракціях працювали цього тижня народні депутати. Опрацьовують зміни до Конституції в частині децентралізації, оновлення графіку роботи парламенту та збільшення розміру штрафів за забруднення довкілля. Подробиці у нашому огляді. Зміни до Конституції в частині децентралізації президент внесе до Верховної Ради вже після місцевих виборів, орієнтовно у листопаді. На цьому наголосили учасники онлайн-експертної дискусії у Комітеті з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Внесення до основного закону питання децентралізації необхідне для невідворотності реформи самоврядування. У документі, зокрема, необхідно прописати повноваження так званих префектів, які наглядатимуть за дотриманням законів на місцях. У разі внесення до парламенту ініціативи про зміни до основного закону, народні депутати мають відправити її на перевірку до Конституційного суду. Потім, після надання висновку від суддів, парламентарі простою більшістю проголосують за документ у першому читанні. Затвердити документ остаточно можна буде на наступній сесії 300 голосів. Це, ймовірно, відбудеться вже навесні 2021 року. Я радий, що наш проект по обговоренню змін до Конституції в частині децентралізації, він починає так вже реально наближуватись до фіналу, його стає видно. Підкреслю, що розвиток місцевого самоврядування є пріоритетом діяльності президента. Ми зробили багато впевнених кроків на шляху до передачі повноважень на місця, до розвитку громад. Безумовно, перед нами багато викликів продовжує стояти. Нагадаємо, у грудні 2019 року президент Володимир Зеленський подав до Верховної Ради зміни до Конституції в частині децентралізації. Але через зауваження парламентарів щодо повноважень префектів документ глава держави повернув на доопрацювання. Тоді передбачали, що уповноважена президентом особа зможе зупиняти дію будь-яких актів тергромад з мотивів їх невідповідності Конституції чи законам України. Через коронавірус у Комітеті з питань національної безпеки, оборони та розвідки скасували засідання, принаймні до кінця тижня. Як повідомила заступник голови комітету Мар'яна Безугла, COVID-19 виявили у співробітника, на щастя, із обмеженим колом спілкування. Парламентарі і секретаріат комітету поки що на самоізоляції. Усіх відповідним тестуванням перевіряють на COVID-19. Проте обранці сподіваються, що продовжать роботу вже на наступному тижні. Планують парламентарі заслухати доповідь командування ООС про загострення ситуації на сході України. Крім цього, незадоволені виконанням оборонного замовлення, тому хочуть викликати військове командування для надання пояснень. Також у комітеті збираються допрацювати до другого читання законопроект про протимінну діяльність. Документ має запустити дві державні структури, які займатимуться очищенням землі на Донбасі від вибухонебезпечних предметів. Прагнуть фіналізувати парламентарі до другого читання і документ про розвідку, яким буде створено нове окреме відомство. Там буде уніфікована інформація з воєнної, цивільної та прикордонної розвідки. Не менш важливим є і законопроект про реформу Служби безпеки України. Його мають розглянути у повторному першому читанні. Я б цей законопроект розділила контекстно на те, що частина в Службі безпеки повноважень і функцій посилюється, тому що мене питаються, що ну ви там типу послабите невластиві функції. Ні, дещо посилюється. Контррозвідка, наприклад, це цілком очевидно для воюючої країни. А дещо дійсно переформатовується, переходять функції не зовсім властиві концепції спецслужби в інші відомства.
Запровадження військового призову резервістів лише за рішенням президента без оголошення мобілізації. Така ініціатива глави держави порушує права громадян на вільне переміщення та можливість відмовитися від військової служби, вважають у Комітеті з питань антикорупційної політики. Адже для того, аби легально доправити людину проти її волі у військомат, достатньо, щоб військовий комісар передав прізвище порушника у поліцію. Законопроектом передбачено, що на службу у військовому оперативному резерві першої черги в обов'язковому порядку зараховуватимуть осіб, звільнених з військової служби, які за своїм професійно-психологічними характеристиками і станом здоров'я ще до неї придатні. Таким чином, особи, які вже відслужили за контрактом або призовом, у тому числі під час мобілізації і, можливо, перебували у зоні ООС, можуть бути вдруге призвані на військову службу для доукомплектування. Це, можливо, у мирний час та в особливий період, наприклад, з моменту введення військового стану в Україні. На базі районних та міських військових комісаріатів будуть створені відповідні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Представники комітетів з питань антикорупційної політики та з питань національної безпеки і оборони спільно доопрацюють законопроект, аби розглянути його у сесійній залі у першому читанні вже наступного тижня. Від 1,5 до 8,5 тисяч гривень. Збільшити розмір штрафів за забруднення довкілля через неправильне поводження з відходами, пропонують народні депутати. Внести зміни до законодавства рекомендують Верховній Раді у Комітеті з питань правоохоронної діяльності. Адже чинні стягнення від 340 до 3400 гривень не зупиняють правопорушників. Тож парламентарі пропонують підвищити відповідальність. Зокрема, за пошкодження лісу стічними водами, хімічними речовинами, сміттям і нафтопродуктами. Збільшити розмір штрафів народні депутати планують і за захоронення відходів без спеціального дозволу з нешкодження пестицидів і агрохімікатів, а також порушення правил охорони вод, яке створило небезпеку для життя, здоров'я людей чи для довкілля. За останнє передбачено максимальний розмір штрафу. Зловмиснику доведеться сплатити від 5 до 8,5 тисяч гривень. Підвищення енергоефективності економіки, трансформація вугільного сектору, розвиток відновлювальної та водневої енергетики та екологізація транспорту. Такі пріоритетні сфери для держави обговорили народні депутати під час комітетських слухань на тему «Європейський зелений курс». Учасники проаналізували можливість перетворення Європи у перший в світі кліматично нейтральний континент до 2050 року. Долучитися до цього процесу планує і Україна. Зокрема, шляхом посилення державного регулювання, запровадження більш жорстких обмежень на забруднення довкілля та встановлення ціни на викиди вуглецю в усіх галузях економіки. Як наголосили представники Комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом, для громадян це означатиме енергетичну безпеку, чисте довкілля, ефективну економіку та покращення здоров'я. Наразі в Україні діють лише 3 законодавчі ініціативи, які наближають її до статусу кліматично-нейтральної країни, а саме екоподаток на викиди СО2 та інших шкідливих речовин і радіоактивних відходів, а також зелений тариф та пільги на імпорт електромобілів в Україну. Щонайменше 25 тисяч гривень пенсії отримуватимуть люди з інвалідністю, спричиненою Чорнобильською катастрофою. Відповідний законопроект проаналізували у Комітеті з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Документ рекомендуватимуть парламенту включити у порядок денний 4-ї сесії. Ініціативою, зокрема, передбачено, що високі державні виплати отримуватимуть не тільки ліквідатори ЧАЕС, а й ті громадяни, що постраждали від інших ядерних аварій або військових навчань. Сума пенсії встановлюватиметься у 5-кратному розмірі від мінімальної заробітної плати. Щоправда, громадянин має підтвердити у лікарнях, що інвалідність отримав саме від високої радіації. Серед іншого, у законопроекті також удосконалюється механізм надання санаторно-курортного лікування. Пропонується забезпечувати путівкою без права лікування особу, що супроводжує особу з інвалідністю першої групи, який за висновком медико-соціальної експертної комісії визначено потребу у супроводі. Це перший законопроект, який, до речі, фокусує захист на людях з інвалідністю першої групи, які отримали цю інвалідність у зв'язку з Чорнобильською аварією. Тим більше, що по чорнобильцях ми нічого не зробили, не провели парламентські слухання і по великому рахунку не розуміємо поки що буде вирішувати Конституційний суд України щодо тих питань по чорнобильцях, які знаходяться. Є рішення, які не виконуються по Чорнобильцях. У
відставку можуть відправити міністра фінансів Сергія Марченка. У профільному парламентському комітеті з питань фінансів, податкової та митної політики не задоволені роботою урядовця, зокрема, у питанні реформування митниці. Як заявив голова комітету Данило Гетманцев, від 5 до 10 мільярдів гривень бюджет недоотримує щомісяця від неефективної роботи Державної митної служби. Тож у комітеті усю відповідальність покладають на Сергія Марченка. Долю урядовця комітет вирішить на найближчих засіданнях. Відставка міністра можлива, якщо парламентарі ухвалять відповідну постанову у сесійній залі. Кадрові ротації в Кабінеті міністрів обговорять 14 вересня і у фракції «Слуга народу». Цю інформацію підтвердила парламентарка з монобільшості Євгенія Кравчук. Раніше перший заступник голови Верховної Ради Руслан Стефанчук заявляв, що міністр економіки Ігор Петрашко і голова Мінфіну Сергій Марченко найближчим часом можуть бути відправлені у відставку. Ці питання вирішуватимуть після подання Верховній Раді Кабінету міністрів проєкту державного бюджету на 2021 рік. І проєкт державного бюджету на 2021 рік буде поданий до Верховної Ради вже на наступному тижні, переконаний представник Кабінету міністрів у Верховній Раді Василь Мокан. Він повідомив, що наразі над документом про головний кошторис активно працюють в уряді. Витратні запити міністерств нині у два рази перевищують можливості державного бюджету. Тому, за словами Василя Мокана, профільне міністерство фінансів визначає пріоритетні галузі, що будуть добре профінансовані. Це, зокрема, медицина, армія та соціальна сфера. Також значні витрати у наступному році спрямують і на інфраструктуру, адже будівництво та ремонт якісних доріг допоможе активізувати ділову і економічну активність у державі. При підготовці проєкту бюджету на наступний рік ми також закладемо не менше коштів, а дай Бог і більше, на те, щоб все-таки був певний прорив у будівництві і реконструкції наших доріг, тому що це великий масштаб проблем вирішується і стимулюється і економічна ділова активність. Нагадаємо, згідно із законодавством, уряд має подати до Верховної Ради проєкт державного бюджету до 15 вересня. Після його надходження народні депутати матимуть можливість до 1 жовтня внести свої поправки та пропозиції. Протягом двох тижнів у Комітеті з питань бюджету їх опрацюють. І вже до 19 жовтня парламент має підтримати документ у першому читанні, аби встигнути до 1 грудня ухвалити вже закон про державний бюджет на 2021 рік. Черговий антирекорд цього тижня. Кількість зареєстрованих випадків захворювання на коронавірус перевищила позначку у 3 тисячі. Директор Інституту епідеміології та інфекційних хвороб Вікторія Задорожна прогнозує подальше зростання невтішної статистики. Адже українці перестали належним чином дотримуватися вимог карантину, використовувати маски та антисептики. Часто забувають і про соціальну дистанцію у 1,5 метри. Експерт стверджує, що ковід почав розповсюджуватись стрімкіше і через дозвіл мандрувати та їздити на відпочинок. Якби всі люди віднеслися до цього так, як це було потрібно, і всі виконували, ми б такого не мали. Хоча б до початку вересня, поки діти не пішли в школу, а студенти не почали теж навчатися. За словами епідеміолога, восени стрімко зросте кількість хворих на ГРВІ. Внаслідок цього збільшиться навантаження на лабораторії, які виявляють наявність коронавірусу серед українців. До того ж, хвороби мають однакові симптоми, через що громадяни можуть сплутати ковід зі звичайним грипом та займатися самолікуванням. Аби вберегти себе від недуги, Вікторія Задорожна радить утриматись від поїздок, дотримуватися правил загальнонаціонального карантину та зробити щеплення від грипу. 94 апарати штучної вентиляції легень відремонтовано та передано українським лікарням. 6 столичних медичних закладів вже отримали обладнання та продовжують рятувати людські життя. Ініціаторами такого оновлення стали народні депутати. Ще на початку епідемії коронавірусу вони підрахували, що оновити прилади в рази швидше та щонайменше в 5 разів дешевше, ніж закупити нові. Ремонт апаратів, він є швидшим. Він займає буквально до 1 місяця, порівнюючи з купівлею нового апарату, який може займати там декілька місяців. Є дешевшим, він займає до 4 тисяч євро, тоді як новий апарат може коштувати і під 25 тисяч євро. І є зручнішим, оскільки лікарі вже вміють користуватися цими апаратами, вони ними користувалися 10 років. Ми вирішили знайти фінансування і знайти неробочі апарати по всій Україні.
Спонсорами стали благодійний фонд, створений при Офісі президента України, артистка Віра Брежнєва та НАК «Нафтогаз України». За кошти державної компанії було відремонтовано більшу половину апаратів ШВЛ. Це дуже така яскрава і чудова ініціатива, коли українські депутати знайшли щось, що можна зробити дуже швидко, дуже ефективно, на користь і суспільству, використовуючи обмежені ресурси як державних компаній, так і приватних донорів. «Нафтогаз» з березня активно допомагає лікарням, допомагає МОЗу в придбанні самого різного обладнання. Ми імпортували вже обладнання на суму приблизно 650 мільйонів гривень. Апарати штучної вентиляції «Легенд» доставлять до державних лікарень у 12 регіонах України. У стінах же парламенту передали сертифікати на медичну техніку столичним лікарям. Нині у Київській міській клінічній лікарні швидкої медичної допомоги перебуває 500 хворих. Щодоби штучної вентиляції легень у закладі потребує щонайменше 20 осіб. Сучасна дихальна апаратура дійсно зменшує летальність в 2-3 рази. Наша лікарня швидкої допомоги визначена як лікарня, яка надає допомогу пацієнтам з ковідом і з гострою хірургічною патологією. Це може бути захворювання, травма, там, інсульт і так далі. І ми надаємо таким пацієнтам допомогу. Як кажуть, слава Богу, що їх менше, не так багато, але вони є. І це надзвичайно складні пацієнти, дійсно, коли є і ковід, і, наприклад, якась ургентна хірургічна ситуація. Надається допомога десь від 100 до 200 пацієнтів щоденно. В Україні продовжують фіксувати зростання випадків коронавірусу. Серед антилідерів і місто Київ. Базою для прийому першої хвилі хворих на ковід для маленьких пацієнтів у столиці визначено Київську міську дитячу клінічну інфекційну лікарню. Там нині на лікуванні перебуває 60 таких недужих. З початку епідемії допомогу від медиків отримали вже 360 дітей. Через відділення інтенсивної терапії з використанням апаратів штучної вентиляції легень – пройшло 80 дітей. У нас від всіх захворівших дітей 20% – це діти, як це не дивно, першого року життя. Да, і захворювання у цих дітей має більш важкий перебіг із-за їхнього віку і особливості фізіологічні таких малих дітей. І також можу відмітити досить важкий перебіг захворювання у підлітків. Ну, ця категорія у нас найбільш дає нам пневмонії, які важко лікуються і які мають досить погані прогностичні наслідки. Стикаються із ковідом усі лікарні. Зокрема, у Київській міській клінічній лікарні номер 12 за останні півроку було виявлено та переведено у базові медзаклади 96 хворих. Занедужили і 28 медпрацівників закладу, які нині перебувають в особливій групі ризику. Тож столичні лікарі, медсестри та санітари, задіяні у боротьбі з коронавірусом, отримують надбавку із міського бюджету. Це рішення міської ради і міського голови нашого, тому надбавку ми отримуємо. Працюючи з СНЦЗУ, отримуючи кошти, ми робимо всі надбавки і, враховуючи складність ситуації, ми доплачуємо 50% до заробітної плати в зв'язку з сьогоднішньою ситуацією в медицині. Ну, от так виживаємо. Лікарі нарешті отримають обіцяні доплати і від держави. У МОЗ нагадують про старт першого етапу підвищення заробітних плат медичним працівникам із вересня. Для цього урядом виділено майже 6 мільярдів гривень. Обіцяють і майбутнє сприяння у забезпеченні потреб та вирішенні проблем медиків і народні обранці. Ви не забоялися і вступили в бій. Ви розробили ефективні методи боротьби і способи боротьби з коронавірусом і надалі надали нам всім впевненість, що перемога можлива. Я хочу подякувати особисто кожному з нас. Хочу запевнити, що ваші потреби завжди будуть почути. Цього тижня народні депутати активно працювали над розробкою нових законодавчих ініціатив. Деякі з них спрямовані на адаптацію людей до карантинних реалій. Узаконити роботу на дому планують народні депутати, адже через пандемію коронавірусу багато підприємств перейшли на дистанційний режим праці. Тож у Верховній Раді зареєстрували законопроект, що пропонує віддалену роботу класифікувати на два види – дистанційну та надомну.
В обох випадках при укладанні трудового договору роботодавці матимуть право отримати відомості про місце проживання фахівця. Крім того, керівництво компанії має забезпечити точний облік відпрацьованого періоду та ефективний контроль за найбільш повним і раціональним використанням робочого часу працівником. Ключовою особливістю надомного формату роботи буде фіксоване місце праці, тобто фахівець не зможе його змінити без погодження з роботодавцем. У той час дистанційний формат передбачає вільний вибір місця для діяльності. Проте необхідною умовою для обох видів віддаленої роботи буде дотримання режиму установленого підприємства. Стихійні лиха, надзвичайний стан та карантин. У цих трьох ситуаціях у закладах освіти може застосовуватись дистанційне навчання. У Верховній Раді планують законодавчо прописати, за яких умов діти отримуватимуть освіту через електронні засоби зв'язку. Відповідний законопроект зареєструвала група народних депутатів різних парламентських фракцій. Документом пропонують також визначити, що дистанційна освіта може бути впроваджена у певному регіоні або загалом у державі. Для цього профільне Міністерство освіти і науки України законодавці зобов'яжуть розробити та затвердити положення про дистанційну форму навчання, зокрема перелік та порядок використання спеціальних ресурсів та електронних засобів. Нині ж у державі педагогічна рада закладу освіти визначає, коли і яким чином навчати дітей дистанційно. Таким чином відсутній уніфікований підхід та механізм проведення віддаленої освіти, через що діти можуть отримувати різний рівень знань. З 1 вересня в Україні понад 200 навчальних закладів працюють дистанційно. Провести опитування громадської думки на всій території України у день виборів. Доручити це Центральній виборчій комісії пропонують народні депутати, аби налагодити інформаційну взаємодію між органами державної влади та громадянами. Відповідний законопроект зареєстровано у Верховній Раді. Перелік питань для опитування та строки його проведення визначатиме Кабмін. Однак із суспільством не обговорюватимуть теми виборів на тимчасово окупованих територіях, порядок управління ними та інформаційної співпраці, а також амністію та взаємодію з державою-окупантом Росією. Результати опитування оприлюднюватимуть на сайті ЦВК не пізніше, ніж на 5-й день із дня їх узагальнення. Внести законопроект та 5 альтернативних до порядку денного парламенту народні депутати планували ще у п'ятницю, 4 вересня. Однак документ не встигли підготувати до розгляду у профільному комітеті з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Новий виборчий кодекс і нова виборча система – це велике навантаження на діяльність територіальних виборчих комісій, дільничних виборчих комісій. Якщо всі ці ситуації, на них ще покласти додатково якісь повноваження щодо аналізу там, чи якихось інших дій з приводу опитування громадської думки, ну, перше, або ми зриваємо вибори і не маємо результатів громадської думки, ну, або ми маємо якісь погані такі процеси, які були в Індонезії, коли за рахунок великого навантаження сотні людей на виборчих дільницях, членів виборчих дільниць просто померли. Кандидат. Освітній серіал з такою назвою презентували у Міністерстві цифрової трансформації України. Стрічку створено до місцевих виборів, які відбудуться у державі вже 25 жовтня. У серіалі розповідають, що повинна знати людина, яка хоче стати депутатом та бути обраною. В 11 серіях тривалістю до 5 хвилин описано основні етапи, які доведеться пройти кандидату під час передвиборчої кампанії. Сьогодні потрібно швидко розібратися, зрозуміти, яким чином будуть проходити вибори, які технології можна використовувати, які ні, адже є багато надзвичайних деталей. Участь у зйомках брали теле- та радіоведучий актор Андрій Джеджула, громадський діяч Олександр Солонтай, виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан, народні депутати Олександр Скічко, Олена Шуляк, Вадим Галайчук та Марина Бардіна. Я бажаю перемоги новому поколінню політиків. Країна дійсно вас чекає. Успіхів і беріть відповідальність в свої руки. В уряді сподіваються, що серіал допоможе кандидатам швидко розібратися у законодавстві, правильно заповнити документи та вдало провести передвиборчу кампанію. Кожен охочий може подивитися серіал «Кандидат» на сайті «Дія цифрова освіта». Це безкоштовна національна онлайн-платформа з цифрової грамотності. Наразі на порталі вже представлено близько 20 освітніх серіалів.
Це все, що ми встигаємо розповісти вам сьогодні. Наступний тиждень у Верховній Раді буде пленарним, тож народні обранці переважно працюватимуть у сесійній залі. Про порядок денний дізнаємося вже у понеділок під час засідання Погоджувальної Ради. Побачимось і бережіть себе!